На вершині острова Хортиця розташований живописний музей «Просто неба». Це скіфський стан. Збережені місцеві кургани є ровесниками єгипетських пірамід. Їх доповнюють реконструйовані, відтворюючи зовнішній вигляд курганних груп давнини. Зорова могила – один зі збережених курганів. Його назва походить від слова «зорити», «зирити», тобто «спостерігати за місцевістю». За часів козацтва ця точка використовувалась як дозорний пункт. На вершині кургану стояла спеціальна сигнальна башта – бекет, з якою можна було завчасно побачити наближення ворога та сповістити про це військо. Зберігся до нашого часу також Потьомкінський курган. Свою назву він отримав на честь фаворита цариці Катерини II Григорія Потьомкіна. І третій вцілілий курган – ось цей із половецькою скульптурою. Решта відновлені. Місце названо скіфським станом тому, що тут були знайдені поховання скіфів. Запорозькі степи населяли скіфи-землероби. У музеї «Просто неба» зібрані їх кам'яні знаряддя праці – жорна, ночви для годування худоби, гармани з ребрами, які слугували для вибивання з колоса зерна та інші старожитності. Комплекс створений у вигляді кола, що символізує колесо життя – спадкоємність поколінь. На скіфському стані жива природа поєднується з історичними об'єктами, тому цей комплекс вважається місцем сили. Щоб відчути її, безумовно, варто хоча б раз відвідати Хортицю. Дістатися до острова можна будь-яким маршрутним таксі, що прямує до Хортицького району, або муніципальним автобусом номер 38. Вийти на зупинці Сімет, далі пішки прямувати до центральної частини острова. Саме там розташований скіфський стан.